Пам'ятний експонат легендарному вертольоту Мі-6 відкрили в Олександрії на Кіровоградщині. Розташували його на території військової частини гвардійської авіабази. На початку 80-х років вертольоти Мі-6 під керуванням олександрійських авіаторів виконували бойові задачі в Афганістані, Чорнобилі, Нагірному Карабасі. Відкриття приурочили до Дня захисника України. Про святкування олександрійських авіаторів розкаже Сергій Михайлін. Святкові урочистості розпочали на плацу частини. Військовим вручили грамоти та подяки до Дня захисника України. Потім вшанували пам'ять загиблих. Нещодавно на території полку за кошти обласного бюджету осучаснили спортивний майданчик. Раніше було тяжко займатися, не особовий склад, не члени сімей, діти не могли повноцінно, скажімо так, займатися видами спорту. Тепер у нас буде 4 ігрових види спорту – баскетбол, міні-футбол, волейбол, великий теніс. Це завдяки новому майданчику зі штучним покриттям. Гімнастичні тренажери, розташовані поруч, пофарбували. В планах поставити нові вуличні тренажери та зробити бігову доріжку. Роботи тривали майже 4 місяці. А от для того, аби перемістити давно списаний вертоліт Мі-6 з місцевого аеродрому сюди, військовим знадобилося більше півроку. Свій крайній виліт гелікоптер здійснив у грудні 2000 року над аеродромом Олександрії. На цьому вертольоті літав більше 10 років. Радість за те, що не потрапив на металолом, а радує в часті таких, ну, пенсіонерів. Ті, хто літають, що зараз, як музей. Композиція експонату повністю імітує вертоліт на злеті, встановлений на плитах, якими викладається злітна смуга. Повітряне судно відреставрували. На відкриття запросили авіаторів-ветеранів. Вертоліт багатоцільовий, транспортний, отличний. Я його полюбив, тому що це корабль, це машина. Дуже надіжний вертоліт, сильний вертоліт. Я на ньому пройшов, 2 рази в Афганістані був. Я його весь Афганістан пролітав, і в Ірані були операції, за пределами Афганістана. На Чорнобилі участвував на ньому. В числі перших був зроблено реактор, 31 заход на реактор. Всі системи авіаційного судна у повному складі та в робочому стані. Підключена система енергопостачання. Він буде світитися внутрі, те ж саме будуть працювати всі прибори на ньому. Тобто всі деталі, які встановлені на цьому вертольоті, є оригінальними. Тобто змогу любий, хто побажає ознайомитися з двигуном цього вертольоту, чи подивитися хвостову балку, чи ще щось. Тут є на цьому вертольоті, є оригінальна. В планах облаштувати всередині вертольоту музей. Мі-6, який створили у 1957 році, донині залишається в історії радянської авіації як один із найнадійніших вертольотів. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.